із позивним СЕР, військовослужбовець Сил оборони України. Раді вас вітати. Доброго ранку. Вітаємо, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, що відбувається нині безпосередньо на Бахмутському напрямку? Головнокомандувач Олександр Сирський повідомив днями, що наразі жорсткі бої тривають в районах Первомайського, Водяного, а також східніше Часового Яру, де, власне, ворог намагається прорвати оборону. Однак головком запевняє, що Часів Яр залишається під контролем України, а всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнають невдач. Наскільки там нині гаряча ситуація? Надзвичайно гаряче. Усі ці населені пункти, що ви перерахували, вони знаходяться, ну, можна сказати, що під цілодобовим тиском і тримаються ціною української крові і неймовірних надлюдських зусиль. Ну, тримається, так. Да. Так, Генштаб тримається. Да. Це Україна все. Так, абсолютно точно. Дуже великі і спроможності так, наших військових потрібні на те, щоб зупиняти всі ці штурми. Відтак, Генштаб сьогодні вранці пише про більше 30 спроб прорвати оборону наших військ. Це дуже велика кількість, направду. Як виглядають ці російські штурми? Що зараз застосовують? Як виглядає поле бою? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Росіяни вчаться. Це комбіновані атаки з використанням масованої артилерії, авіації, FPV-дронів, всіх типів можливих дронів. І після цього їде піхота на броні. Неважливо, якого ця броня віку, випуску і так далі, якої модифікації, але це все одно броня. На якій верхи сидять росіяни, всередині сидять росіяни. Їдуть вони до того моменту, куди вони доїдуть, там вони спішуються і банзай, гей, штурм. Отак. Угу. Розкажіть, будь ласка, про ту кількість кабів, які ворог скидує безпосередньо на ту ділянку, де ви працюєте. Адже ми розуміємо, що у нас поки що немає можливості надійно, значить, працювати по ним і повністю захиститися від них. Є можливість лише збивати літаки, з яких вони запускаються, ну і, власне, аеродроми, з яких злітають ці літаки. От про каби. Це страшна зброя, яку вони модернізують. На сьогоднішній день вони вже роблять в 3 тонни каби. Вони роблять їх керованими. Їм дуже підходить ця тактика і техніка ведення бою. Це дуже дешево. А весь світ продовжує спостерігати, Україна продовжує спостерігати. Сер, і якщо говорити вже про каби, наскільки зброя страшна, от в порівнянні, так, щоб люди хоча б зрозуміли масштаб от того, що відбувається, тому що я бачив відео, де, вибачте, за 2 кілометри ударна хвиля, вона є досить таки потужна, а це від місця падіння самого кабу. Уявіть собі приватну забудову, приватний сектор в будь-якій частині України, там одноповерхові, радше двохповерхова забудова, головна дорога, перехрестя, і на цьому перехресті 4 будинки його закривають. І коли каб паде в перехрестя, навіть на найлегший, там 250-кілограмовий, то зірве даха на всіх будинках, знесе в буквальному сенсі. Якщо це буде 500-кілограмовий, що вони використовують найчастіше і найбільше, то зрівняє всі другі поверха, а можливо і перші, в залежності, як якісно люди будували свої будівлі. Тобто він зрівняє 4 будівлі, які от будуть навколо нього. А люди, які будуть стояти там в радіусі плюс-мінус 500 метрів, резко полягають. І потім в них буде трохи поболювати голова. Ті, хто будуть стояти там в радіусі, я не знаю, там, ну, приблизно кілометра, ну, качне. І, ну, тобто в тебе твої внутрішні органи зроблять отак от всередині тебе. Угу.
Президент говорить про те, що будівництво оборонних споруд на деяких напрямках виконано вже на 98%, ну і спорудження фортифікацій на всіх напрямках планується завершити за пару місяців. Яка ситуація з фортифікаціями безпосередньо там, де ви несете службу, що ви знаєте, що можна говорити? Я вважаю, що обговорювати інженерно-фортифікаційні споруди по великому телевізору не варто абсолютно. Але я вважаю, що нашій владі треба приділити цьому питанню набагато більше уваги. І, можливо, трошки менше говорити, а щось більше трошки робити. Тому що в реальності росіянам, щоб доїхати до міста Дніпра, багато часу не понадобиться. Не потребують вони того багато часу. Вони зроблять це швидко. Зрозуміло, почуємо вас. І на сам кінець хотіли би поговорити про певні спроможності наших військ. Розкажіть, будь ласка, з чим стикаєтесь? Чи відчувається от все-таки дефіцит артилерійських снарядів зараз? Чи з цим стало трохи легше за останній період? Чи всього вистачає наразі? Я не артилеріст, я піхотинець. Я не можу вам відповісти на це питання. Людей не вистачає. Я знаю людей, які 2 роки... І за цей час бачили свою родину 25 днів. Людей не вистачає. Все є. Нема нічого. На мобілізацію чекаєте, на нову хвилю і на ухвалення того законопроекту, який зараз у Верховній Раді лежить? Тобто він передбачає підкріплення, зокрема, на вашій позиції, вочевидь, так само. Що з цього приводу думаєте? Я бачив вже дуже багато законопроєктів, багато розмов, і я, мої колеги по роботі, так сказати, вважають, що вже прийшов трошки час переходити від слів до діла, тому що, я вибачаюся, можна трошки догратися, і проблеми стануть набагато суттєвіші і набагато відчутніші в містах, які вважають себе абсолютно захищеними, і що війна вже десь закінчилась.